З настанням морозів річка Уж вкривається шаром криги. Подекуди льодове покриття товсте, втім загалом крихке. Тому ДСНСники Закарпаття закликають не виходити на лід на Ужі, аби уникнути небезпеки. Крім того, дикі качки та лебеді, які зимують в обласному центрі Закарпаття, потребують допомоги. Тож краєві рятувальники у льодовому покритті прорубують спеціальні лунки, а птахів у разі потреби можуть переселити. Ми робимо полонку для того, щоб лебеді і також інші птахи, які проживають на даній річці, мали можливість зігрітися. Тут проживає декілька сімей. Одна сім'я в одній лунці, друга в іншій. І щоб вони могли і в цю лунку пройти, зігрітися, тут їх кормлять. Також рядом тут діти, знаходиться школа, вони приходять погодувати лебедів. Лід тонкий, і діти пробують зайти на лід. Це небезпечно, тому ми робимо лунку, і вони будуть бачити по зовнішніх ознаках, що річка протікає, і їм буде небезпечно йти на річку.